Вітаю всіх, хто зараз з нами. Новини в ефірі телеканалу UA Тернопіль. Студії Анастасія Чечко. Коротко про головне. У ці хвилини у Тернополі мешканці будинків, що поблизу торфяної котельні на вулиці Купчинського, зібралися на збори. Також у цьому випуску дивіться про таке. Тернополянин Ростислав Небельський подаватиме апеляцію на рішення Тернопільського окружного суду, який відмовив йому у позові щодо відновлення цін у транспорті, які діяли до 1 листопада 2018-го. Близько 100 експонатів, пов'язаних з життям митрополита Української греко-католицької церкви Володимира Стернюка, представили на виставці у Тернополі. Ці хвилини у Тернополі мешканці будинків, що поблизу котельні на вулиці Купчинського, 14А, зібралися на збори через те, що, за словами представника ініціативної групи Лілії Майки, з 6 лютого котельня знову запрацювала на торфі. Зараз на місці події перебуває наша кореспондентка Любов Гадомська, яка із нами на зв'язку. Зараз ми знаходимося на вулиці Купчинського, 14А, у Тернополі, поблизу однієї з котелень, які працюють на торфі. Сюди нас покликали мешканці багатоповерхівок, які мешкають поблизу цієї котельні і кажуть, що створює вона їм незручності. Зараз поруч зі мною член ініціативної групи мешканців Лілія Майка. Лілію, доброго вечора. Розкажіть, будь ласка, для чого тут зібралися, якими будуть ваші подальші дії? Ми вкотре зібралися тут, щоб захистити своє право дихати нормальним повітрям. Повітрям, яке не є отруєним викидами з торфу. Жити спокійно в своїх квартирах, а не з цим шумом, який іде від обладнання, від спалення торфу. Сьогодні ми зібралися вже в котрий раз, в сьомий або в десятий, ми вже не рахуємо наших зібрань. Сьогодні мета нашого зібрання – написати звернення Державної екологічної інспекції, щоб вони провели виміри викидів. Написати звернення в Держпродспоживслужбу, щоб вони з'ясували, чи все-таки належним чином працює ця котельня і як уникнути шкоди, яку вона завдає. Ми вимагаємо від них кроків з цих питань. Крім того, ми підготуємо звернення до депутатів Тернопільської міської ради, оскільки в їхніх повноваженнях захистити нас від тої шкоди, яку завдає ця котельня нашому здоров'ю. Окрім того, в провадженні місцевої прокуратури є декілька справ. Ми теж звертаємося до прокуратури з метою пришвидшити розгляд цих справ. Ми чекаємо на результат контролюючих служб, ми чекаємо на результат державних органів, на результат особливо від міської ради, оскільки це наше житло. Ми хочемо жити тут спокійно, бути здоровими і щоб здорові були наші діти. За коментарем щодо роботи котельні, наші кореспонденти прийшли до офісу товариства з обмеженою відповідальністю «Тернопільтепло», яке займається виробництвом теплової енергії з торфу. Він знаходиться на вулиці Богдана Хмельницького, 11А. О 15-й годині на місці нікого не було. На сайті товариства вказано, що працює воно без вихідних з 9 до 17 години, обідня перерва з 13 до 14 години. Ми зателефонували директору товариства «Тернопільтепло» Андрію Дмитрашу. Коментувати ситуацію по котельні на вулиці Купчинського, 14А, він відмовився. Також наші кореспонденти намагались потрапити на територію котельні, щоб поспілкуватися з її працівниками. 16-та година, ми знаходимося на вулиці Купчинського, 14А, біля котельні. Бачимо, що зараз котельня працює, але зайти на її територію не можемо, поспілкуватися ні з ким не можемо, тому що ворота закриті на колодку. Котельня знаходиться у мікрорайоні, де житлові будинки. Безпосередньо наші вікна дивляться на котельню. І дійсно нам мішає той шум, мішає, скажімо так, і запах. Здебільшого запах, коли не погода. І ввечері. Скажімо так, вікна брудні, ну, і тут ми живемо, ні вікна відкрити, ні з дитиною погуляти, треба йти десь інде. Я живу на вулиці Купчинського, ну, прямо тут радіусі там 100-150 метрів, то виходячи на балкон я відчуваю це. І ну, коли туман, воно чути таким
така копоть, такий, як, ну, як спалюється дрова, торф. Ці всі осади ми замічаємо, коли погана погода, від газу дим піднімається вверх, а тут воно йде паралельно, говориться, землі. І всі опади осідають. Тут неодноразово так само знімали і показували, коли він лежав, копоть лежала на снігу. За словами головного держекоінспектора області Едуарда Ференца, на початку липня цього року інспекція перевірила котельні на вулиці Купчинського, 14А, і виявила перевищення гранично допустимих викидів оксиду вуглецю. Тоді директора товариства «Тернопільтепло» притягнули до адміністративної відповідальності. Коли до нас буде звернення, письмове, заява громадян про те, що здійснюється забруднення атмосферного повітря або забруднення або викиди здійснюються з перевищенням, ця заява до нас дійде, ми звертаємося до центрального органу, до Мінприроди для одержання згоди на проведення позапланового заходу, отримуємо цю згоду, здійснюємо перевірку суб'єкту господарювання, відбираємо проби повітря і робимо висновок, чи там є перевищення. Якщо буде перевищення, то притягуємо до адміністративної відповідальності відповідальну посадову особу. За період, поки це перевищення нараховується збитки, за викиди з перевищенням. І якщо це буде раз або потім повторно, то буде підстава звернутися для того, щоб або заборонити діяльність, або анулювати дозвіл. Зазначу, 12 червня 2018 року члени ініціативної групи звернулись до обласної державної екологічної інспекції зі скаргою на роботу котелень, що працюють на торфі. Тернополянин Ростислав Небельський подаватиме апеляцію на рішення Тернопільського окружного суду, який відмовив йому у позові проти виконавчого комітету Тернопільської міської ради. За його словами, він судиться, щоб у місті відновили ціни у транспорті, які діяли до 1 листопада 2018 року. На засіданні перебувала наша кореспондентка Марта Журавель. Це третє судове засідання у справі про визнання нечинним рішення про підвищення тарифів на проїзд у Тернополі. У залі судових засідань позивач Ростислав Небельський. Представник відповідача – заступник начальника управління правового забезпечення Тернопільської міськради Віталій Гірняк. Суддя Надія Дерих зачитує матеріали справи. Після цього – дебати. Спершу слово має позивач Ростислав Небельський. Розповідає, що виконавчий комітет міськради порушив процедуру під час затвердження тарифів на проїзд. Відповідач не зміг довести дотримання процедури ухвалення регуляторного акту. Якщо відповідач вважає, що достатньо було розробити один аналіз регуляторного впливу і скасовувати і приймати будь-які рішення, підв'язуючи їх до цього одного аналізу, ні. Коли був розроблений аналіз регуляторного впливу і після цього було в жовтні прийнято рішення, все, оця регуляторна процедура була вичерпана. Для всіх наступних актів мала бути зовсім інша регуляторна процедура. Проте цього зроблено не було. Представник відповідача Віталій Гірняк відповів. Мало місце як і аналіз регуляторного впливу, так і місце його оприлюднення. Оспорюване рішення виконавчого комітету було прийнято компетентним органом в межах наданих повноважень і вважаємо, що підстав для його скасування відсутні. Тому просимо позов відмовити в повному обсязі. Ростислав Небельський повідомив, що на нього поширюється дія регуляторного акту. Я користуюсь громадським транспортом Тернополя. Відповідно, я перебуваю у відносинах, на яких безпосередньо дія цих регуляторних актів поширюється. Саме ці акти встановили плату за проїзд. Саме цю плату я справляю і не маю можливості здійснювати справляння плати відповідно до яких свого волевиявлення окремого. Віталій Гірняк, заступник начальника управління правового забезпечення Тернопільської міськради, відповідає. Останні не обґрунтували жодним чином наявність такого порушення права, відповідно, і як нашу думку, що в свою чергу, скажімо, визначає відсутність в останнього такого порушеного права, відповідно, і підстав для задоволення позову. Після дебатів суддя Надія Дерих пішла до нарадчої кімнати. У задоволенні позову Небельського Ростислава Орестовича до виконавчого комітету Тернопільської міської ради третя особа, яка не заявляє самостійних вимог. Щодо предмета спору на стороні відповідачів управління транспорту, комунікації та зв'язку Тернопільської міської ради про визнання протиправним та нечинним рішення виконавчого комітету Тернопільської міської ради номер 819 від 30.10.2018 року про встановлення тарифів на перевезення пасажирів автомобільним та електричним транспортом в місті Тернополі з наступними змінами відмовити повністю. Рішення судді коментує представник відповідача Віталій Гірняк. Рішення суду, де описана ситуація. Чим я можу прокоментувати? А ви як до нього ставитеся? Позитивно, звичайно.
Позивач Ростислав Небельський прокоментував рішення судді. Буде подана апеляційна скарга. Апеляційна скарга буде розглянута 8-м апеляційним судом, я думаю, що в межах якихось найближчих 4 місяців. Коли буде оприлюднене рішення, ми зможемо ознайомитися з аргументами. На вулиці ми поспілкувалися із деякими тернополянами, щоб вони прокоментували рішення суду. Я як пенсіонер, я безплатно їду, для мене то немає ніякого значення. А для тих людей, що дійсно, що воно їздить, він що заробить, то проїздить більше. Звичайно, за те, щоб тарифи були понижчі, щоб люди могли з кимось використовуватися громадським транспортом. Однозначно проти рішення суду. Це погано, що йому відмовили. Я думаю, краще, щоб зменшили ціни. Буде краще для всіх. Марта Журавель, Андрій Прокопів. Новини. Зазначу, до 1 листопада 2018 року вартість проїзду при розрахунку готівкою у маршрутному автобусі становила 5 гривень і 4 у тролейбусі. Для пасажирів, які придбали електронний квиток чи картку тернополянина, на гривню дешевше. Зазначу, від 20 грудня 2018 і сьогодні у тролейбусах пасажири оплачують 6 гривень, у маршрутках – 7. При розрахунку карткою тернополянина або ж електронним квитком на гривню дешевше, повідомив начальник міського управління транспорту Ігор Мединський. 3 класи у тернопільській школі номер 14 сьогодні закрили на карантин. Там на гострі респіраторні вірусні інфекції захворіли 48 учнів зі 100, повідомила директор цієї школи Оксана Добровольська. Це один клас початкової школи і 2 класи середньої школи. Звичайно, з класами адміністрація прийняла таке, зокрема, я прийняла таке рішення, тому що для того, щоб вірусні інфекції далі не розповсюджувалися, і інші діти, інші класи, які, в яких відсутніх дітей менш мало, мали можливість навчатися далі. В п'ятницю ми будемо приймати рішення, чи відновлювати навчання у цих класах з понеділка, чи продовжити карантин надалі. Загалом у Тернополі закрили 5 класів, 2 з них закрили 8 лютого у тернопільській школі номер 7, повідомила заступник начальника міського управління освіти і науки Ірина Сум. Вчора на карантин закрили 8 шкіл області, повідомила начальник обласного управління освіти і науки Ольга Хома. За її словами, у цих навчальних закладах на гострі респіраторні вірусні інфекції захворіли 1000 дітей. 2 школи закрили у Підгаєцькому районі, 1 у Монастириському, 1 у Ланівцях Борщівського району і 3 в Борщівській об'єднаній територіальній громаді. Вчора Ольга Хома повідомила, що Миколинецьку школу Теребовлянського району закрили на карантин через спалах кору. Сьогодні епідеміолог обласного лабораторного центру Марія Павєлєва повідомила, що навчання у цій школі призупинили через гострі респіраторні вірусні інфекції до 15 лютого. Виставка присвячена 112-й річниці з дня народження митрополита Української греко-католицької церкви архієпископа Володимира Стернюка відкрили сьогодні у Тернопільському обласному краєзнавчому музеї. В експозиції представили матеріали із фондів музею митрополита Української греко-католицької церкви Андрея Шептицького, що у Львові. Діана Ярошенко розповість про це більше. На виставці представлено близько 100 експонатів, пов'язаних із життєвим шляхом владики Володимира Стернюка, повідомила куратор виставки Ірина Гірна. Починаючи від його навчання, його особисті записнички, як він вів нотатки, маємо дуже гарні раритети, власне, з підпільної семінарії, коли ці семінаристи переписували власноруч підручники, які для них готував митрополит. Маємо багато фотографій, на яких зображено власне митрополит в період підпільної церкви. Ця виставка супроводжується історією, розповідями, власне, ви можете прочитати. І вам, ну, грубо говорячи, не потрібно буде екскурсовода для того, щоб трошки більше запізнати історію життя митрополита. Директор музею митрополита Андрея Шептицького, отець Севастіан Дмитрук, збирав експонати. Каже, архієпископ Володимир Стернюк висвятив його на священника. Цей сповідник віри, який провадив церкву ті важкі часи, і також в'язень концтаборів радянських, відбув 5 років, правда, і
хотілося тому, щоб про цю людину більше і більше знало. Ми робили такі виставки йому у Львові з нагоди століття, також робили в Бродах, Блуцьку, Франківську. Ну і також хочемо зараз в Тернополі, оскільки в Тернополі він як монах-редемторист ще в 1931-му, десь 1934-х роках тут був, як провадив місії і тут жив. Відвідувачка Наталія Постільська ділиться враженнями про виставку. Дуже задоволені, дуже нам сподобалися студенти, які співали цей надзвичайно молитви, співали надзвичайно гарні, чудові голоса, прекрасні. Священники дали дуже цікаву інформацію автобіографії цього отця Стернюка, його важке життя. Діана Ярошенко, Оксана Галіяш, новини. Зазначу, діятиме виставка до 8 березня, каже Ірина Гірна. За її словами, архієпископ Володимир Стернюк виконував обов'язки голови Української греко-католицької церкви протягом 1972-1991 років. Після приходу радянських військ і з початком переслідувань греко-католицької церкви відмовився перейти у православну віру і став одним із провідників підпільної греко-католицької церкви у часи комуністичного режиму. Помер у 90-річному віці у 1997 році, похований у крипті собору Святого Юра у Львові. І на цьому ті мене все. Наступний випуск новин на UA Тернопіль. Дивіться о 20:30. До цього більше інформації шукайте на нашій офіційній Facebook-сторінці. Посилання ви зараз бачите на своїх екранах. До зустрічі в ефірі.